Это Зора. Может даже показаться, что она капризна. Но в каждый момент она такова, какой мы ее сами сделали, своим состоянием. Все, что здесь происходит, зависит не от Зоны, а от нас. От нас. Дабл Ять. Вітаємо всіх у програмі «Дабл Ять» на хвилі радіостанції «Європа Плюс». Ми працюємо в прямому ефірі. Нас не цікавить, хто і як і де пиляє бюджет. Нас не цікавить, хто конкретно винен у тій чи іншій війні. Нас цікавить, чому взагалі люди претендують на чуже впродовж всієї історії людської цивілізації. І чому людям властиво взагалі вирішувати періодично будь-які конфлікти між собою за допомогою війни. У нашій студії людина, яка так чи інакше впливає на це середовище, в якому ми з вами живемо, яка його створює, тому що він синематографіст. Кінематографіст, він режисер. Відомий український режисер, який, незважаючи на свій занадто, я б сказав би, молодий вік, вже може пишатися багатьма своїми роботами, які прогриміли на всю Україну. Любомир Левицький, вітаю тебе. Привіт, привіт, Олександр, привіт, країна. Нагадаю, що він зняв ще, скільки тобі було, 25 років він зняв перший український прокатний фільм українською мовою. «Штольня». Можна зараз до цього фільму по-різному ставитись там, але це було зроблено в 25 років. Це була твоя дипломна робота. Ну, я її так називаю, так. Це була я, коли мої там ровесники захищалися перед викладачами, я захищався перед глядачами. Тому в 25 років прокатне кіно. Я пам'ятаю, як побачив тоді вперше в метрополітені величезні постери з фільмом «Штольня», саундтрек, там якісь наші виконавці співали пісні. Там, так, я так, думаю, так. Ого, дожилися. Угу. Це який рік був? 2004. Це якраз було перед революцією. А ти помаранчево. Ти відчував? Ти її готував українським продуктом? Ну, передивися. «Штольня» вийшла перед помаранчевою революцією. Угу. «Тіні незабутих предків» вийшла перед Майданом. От, «Тіні незабутих предків» – теж його фільм. Фільм «Ломбард» – теж його фільм. «Хранитель потайбіччя», який він знімав у Казахстані. Це ще не вийшов фільм, там він в постпродакшені. Це казахстанський фільм, так. «Селфі Паті» – нещодавна комедія вийшла, молодіжна. Така вестерн такий американізований, я б сказав. Паті, так, таке було. Убойне кіно. Мені здавалося, що там у вас, коли ви демонстрували його в кінотеатрах, була якась позначка там плюс 16? Ні, ну як, звичайно, плюс 16. Ми так і розраховували, так, звичайно. Просто завжди хочеться мати ширшу аудиторію, але не завжди хочеться губити якісь там цікаві речі, тому. І от я вам розкажу, шановні наші радіослухачі, можливо, від кінематографу, від виробництва його далекі, але так чи інакше, от вчора, сьогодні, боже, я випав з реальності. Сьогодні відбулася визначна подія. Сьогодні у Держкіно затверджували ті фільми, які будуть і документальні, і ігрові, тобто художні, які будуть за державний кошт, частково державний кошт, так, зніматися в Україні впродовж 2016-17 років. І сьогодні, згідно офіційних даних, фільм, який був представлений на комісії Любомиром, фільм під назвою «Егрегор», виграв пітчинг, так? Так. І ви отримали фінансування від держави. Скільки? Майже мільйон доларів, майже. Ну там в гривнях він не дотягує, ми просили. А скільки треба, щоб зняти кіно? Нам треба 2 мільйони, у нас половина грошей є, половину потрібно було фінансування, і ще другу половину ми хочемо зібрати з європейських партнерів, тому що нам потрібні зірки світового масштабу. А це слухай, теж... я, от, вибач, ми зараз, наша студія знаходиться на Майдані. Я кожного дня тут бігаю, ти тут, напевно, часто буваєш. Ти бачиш якісь зміни от, на Хрещатику, на Майдані? От, за людьми спостерігаєш, за якісним їхнім станом? Багато іноземців, як і раніше, так? Багато наших пристойних людей. А кого стало більше? Я скажу чесно, що... Кого стало більше? Яких персонажів? Ну, таких люмпенізацій трошки. Так. Ти помітив, так? Бомжів багато, так, таких опущених людей, втрачених, я загублених. Я згідно, дуже так, багато загублених і тут, людей. І тут ми зараз з тобою озвучуємо, що тобі дають мільйон доларів державних грошей для того, щоб ти зняв якийсь фільм, так? Дехто, можливо, відреагує з наших слухачів, типу, а нафіга? Мільйон? Нам що, нема куди гроші?
Так, ще 40-45 людей отримують гроші. Я думаю, там я після 10 фільмів, після 10 років, верніше, служіння українському жанровому кіно можу претендувати на якусь підтримку. Хоча, ну, я не є продюсером цього фільму, я є тільки режисером і автором сценарію, співавтором сценарію. Але я думаю, що ми якимось слухай, боком це мільйон. Якимось боком. Ні, так цього недостатньо насправді. Ні, для, так я для кажу, цієї ідеї... для цієї країни. Ми тут транш взяли у МВФ, беремо мільярд доларів для того, щоб владнати якісь свої проблеми, щоб тримати там курс гривні і так далі. Я просто от ставлю таке запитання тобі для того, щоб і самому собі на нього відповісти. Угу. Чому держава має давати мільйон доларів нам, митцям, для того, щоб ми відзняли чому кіно? А я розкажу чому. Тому що. Чому це важливим є? Це дуже важливо, тому що кіно має дуже серйозний, дуже це кіно є серйознішим інструментом для чого? Демонстрації країни, як там в різних галузях. Наприклад, там в сільськогосподарському, там сільськогосподарській галузі. Для зовнішньої галузі. Демонстрації. Так, так, так. Для створення іміджу країни, ти маєш на увазі. Для створення іміджу країни. Це є обов'язкова складова. А як ти впливаєш своїми фільмами, от ти про це думаєш, як ти впливаєш на місцеве населення? Адже ті фільми, які ти знімав раніше, вони виходили на внутрішньому ринку, так? Так, так. Тобто ти, як режисер, як митець, який свій продукт виставляє от на публічний такий от на таке публічне споживання, так, ти ж впливаєш на свідомість. Так, абсолютно вірно. Ну, у мене два шляхи. Я вибрав... Ти про це думаєш? Так, так, звичайно. Як ти впливаєш? Я розкажу. Які завдання в тебе? Дай я розкладу все на молекули, а потім ми повернемося до цього запитання. Я вибрав в себе в житті два шляхи. Перший шлях – це присвятити себе створенню нової хвилі жанрового кіно. Бо я, коли я робив фільм «Штольня», я побачив, ніякого кіно жанрового немає. Треба робити. От, я почав робити, звичайно, одної людини мало. Ну, я одну людину маю на увазі під нашою командою. Однієї команди мало, щоб робити, створити цілу хвилю. Тому ми почали робити, що можемо. І я скажу чесно, що нам вдалося в якійсь мірі розвинути цей жанр. Але паралельно я розумів, що треба себе готувати до чогось серйозного, тому що ці фільми наші, вони такі легкі, прості, звичайні, і ми це адекватно сприймаємо, дуже критично, самокритичні. Тобто це те, що було до сьогоднішнього дня? Це пробіжки перед кросом. Тобто зараз ти стартуєш по-справжньому? Зараз ми стартуємо по-справжньому. З Грегором? Так, з Грегором. Тому що... А культна назва? Я хочу глядачам, слухачам сказати... І глядачам теж. І глядачам теж. Хочу сказати одну важливу річ, що переді мною сидить людина, яка безпосередньо брала участь в назві. Я ж нарвався, як ти кажеш. В назві Грегор, тому, Олександр, я побуду твоїм партнером. Олександр є дуже класним конспірологом, ми провели дуже багато досліджень. Ти вже теж конспіролог? Я давно конспіролог, ти просто про це не знав. Нашого полку прибули. Ви не знаєте, скільки довелося мені провести з ним часу, щоб його завербувати в нашу віру конспірологічну. Що не все так просто в цьому світі. Ні, просто ти завжди все піддаєш сумніву і під таким кутом, який мені дуже подобається. І я зрозумів, що ти та людина, з якою треба робити ці дослідження. Ти бачив прекрасно, скільки роботи ми провели. А ми провели, друзі, близько року досліджень для того, щоб ми мали змогу сісти з моїм співавтором Сергієм Касторних, молодим сценаристом українським, сісти і написати крутий сценарій. Пізніше його адаптовували в США, на великій студії, і зараз він уже у нас є в такій формі, в якій його повинен побачити світ, іменно світ. Так от, вернемося до питання, як я повинен вплинути. Як ти повинен вплинути трошечки пізніше після реклами? Ну, давай. Окей, домовились. Дабл ять. Любомир Левицький в нашій студії. Говоримо про вплив кінематографу, зокрема, на людей. Я, наприклад, знаю, що моя свідомість сформована багатьма західними фільмами. Uh-huh. Я себе десь місцями відчуваю таким справжнім англосаксом, тому що не тільки фільми американські чи англійські, там, чи західні вплинули на формування мене як особистості, на мене вплинула їхня музика. Навіть якщо я слухав там якогось Цоя там, там, чи Гребінщикова, все одно вони теж когось наслідували з західних творців. Так? Тобто ми сформовані їхнім продуктом культурним. Так. На мене мало вплинули радянські фільми. Хіба що тільки, ну от, про Алісу, що то там було, да?
Пам'ятаєш про Алісу? Мегафон? Так, так, та, звичайно. Да, це. Ну, це серйозно так. Я серйозне кіно, так. Так, так, воно в мене так просто, знаєш... Просверлило нам всім мозок дитинський. Так, і от... Чи впливаєте ви в дійсності, ви українські митці, от ти особисто, чи є в тебе мета вплинути на те, щоб змінити людей зсередини? І якщо змінити, то куди? Є, звичайно. Я дуже просто все. Моя мета як режисера є дати людям усвідомлення того, що вони такі самі, як весь цивілізований світ. Тому що у нас десь є то обкраденість, те, що ми відчуваємо, що ми десь якийсь третій світ, що десь там є цивілізація, а ми десь якісь доходяги. От є десь таке відчуття у нас, що ми чимось обкрадені. Але це не є так. Раз. Друге, нам треба якийсь факт. Треба, щоб щось сталося. Політичні події, це політичні події, вони, ти прекрасно знаєш, вони не дадуть нам ми якийсь час там гордили, що нас там знали, там, але пізніше то все нівелювалося і по-різному всі зараз приймають. Так от, а тепер уяви собі, ти дивишся в кінотеатрі в Україні фільм, в якому український фільм, який знятий в Україні, де беруть участь голівудські зірки першої А-категорії, це кіно дивляться німці, французи, американці, хто завгодно, весь світ дивиться цей фільм. І вони сприймають цей фільм як свій продукт, уже, ну, там, продукт світу, так скажемо, який зроблений в Україні. І ти, прийшовши додому з цього фільму, ти такий скажеш сам собі, блін, так, а ну, у нас начебто все хватає в Україні, нікуди мені треба їхати. Ти зазіхаєш на той величезний, потужний егрегор нашого комплексу меншовартості? Так. Ти хочеш його знищити? Я хочу ти розумієш, з яким демоном ти зустрінешся? А тепер ти уявляєш, якщо ми знайдемо голкою вколимо в слабе місце, то є шанс, що ми його розвалимо. Цей комплекс меншовартості? Так, це може бути одна голка. Не треба шукати великі потужні якісь преси чи ще щось, щоб його роздавити, розчавити. Ти в собі цей комплекс відчуваєш? Раніше відчував, зараз ні. А ти де знайшов тою голкою, куди ти себе вколов? Ну, це така моя таємниця, насправді. Я раніше відчував десь, може, коли підлітком був, пізніше, коли я потрапив до США, Я зрозумів. Откуда ноги ростут, а? Ні, Саша, я не працюю. Сьогодні мені задали запитання. Слухай, в тебе прапор, я бачу, на грудях американський. Ну, в мене завжди. Всі знають, що я є фанатом двох країн. Дуже люблю Україну, вона є наша земля. Ага. Але дуже сильно люблю Америку і хотів би, щоб українці жили як американці. Ага. Що мені хочеться? Мені хочеться побудувати міст між Україною і США в ти рамках... Ти хочеш для нас Трампа? Ні, я не хочу Трампа, не доведи Господь. Нас вже був. Ні, не треба нам Трампа. Я говорю про хорошу роботу, про хорошу копродукцію проєктів, тому що американці – це ті люди, у кого ми повинні вчитися в кіноіндустрії. Нехай хто хоче те, що говорить, але Голлівуд – це є правильна школа. А ми, маючи такі таланти, які тут є, нам тільки не вистачає ринку для нашої продукції. Я розумію, це технологія. Мене цікаво ж ти як людина, як особистість, так, як носій певної свідомості. Давай вернемося, та добре. Так, і тому що ти робиш фільми, які потім дивляться люди. А хто ти такий? От, наприклад, розглядаючи тебе зараз у студії, я бачу, от, окрім американського прапору, так, на лівій руці червону нитку. Угу. 5 років кабали за спиною. Я вивчав кабалу. Ти, напевне, знаєш, я тобі колись розказував. Я займався вивченням цієї практики. До речі, це та практика, яка мені дала відповіді на запитання, які мене дуже сильно тривожили. Ти віруюча людина? Дуже. Дуже віруюча. Ти містик? Містик і дуже віруюча людина, але вивчення кабали мені дало, знаєш, можливість поставити всі релігії в один mm-hmm. ряд і стати з ними поруч. Тобто mm-hmm. я маю велику повагу до всіх релігій, але сказати, ну, що я там, чи я католик, не знаю. Ти землянин? Так, я землянин. Я теж себе відчуваю землянином. Я землянин, але зараз я на тому етапі, знаєш... Але ти українець? Так.
Так. А, чекай, де ти землянин, а де ти українець? Ні, почекай. Ми можемо народитися неважливо де. Ми можемо народитися і в літаку. Ну, яка різниця? Ти себе ж не назвеш людиною літака. Ти по-любому маєш мати точку опори. Ну, от, твоя точка опори це є одна частина. А далі має бути щось те, в що ти впираєшся. То, в що ти впираєшся, ти можеш собі вибрати. Ми не можемо вибрати на сьогоднішній день точку опори, бо ми тут народилися. Це є наша точка опори. Але далі ми маємо з цієї точки опори, можемо впертися куди завгодно і зрушити з місця те, що ми хочемо. Тобто ти зараз однією ногою стоїш в Україні, а іншою в Штатах. Так. Так, це те, то, що уявляєш, як ти виглядаєш з боку? Шпагат який. Це дуже круто. Я тобі скажу, що все, що є корисне і приємне в Україні, це є нам, ну, дано з США. Частина реформ, там, ми бачимо Європа? Поліцію. Я не вірю в Європу, скажу чесно. Так, так, так. Я не вірю в Європу. Я просто... Ти так дивишся на мене. Так, так, так. Значить, і все європейське кіно, всі їхні традиції, всі їхні досягнення. Саша, ну, ти знаєш, дивися, давай розберемо. Ти був в Європі, ти бачив, там стоять такі стовпи єгипетські з пірамідками наверху. Ну, стоять. Скрізь. Ну, розкажи глядачам і слухачам, що вони значать. От зараз. Ну, там є багато версій. Ні, ну, то в багатьох містах, так і в Штатах вони стоять. Ні, от розкажи мені. От розкажи, ну, що просто там. Це окрема тема, і потрібно їх починати здалеку. Розумієш, тому що зараз нас не всі просто зрозуміють, про що ми. Це просто те, як я ставлюсь до Європи, ну, частково відноситься до цих стовпчиків, які стоять. Ну, от. І ти бачив прекрасно... Так вони і в Штатах стоять. А вони стоять. Обеліски єгипетські. Обеліски єгипетські. Так, я розкрию таємницю всім, хто нас слухає, що у основних містах європейських стоять єгипетські обеліски, які свого часу були з Єгипту вивезені. Стоять вони і в Римі, і у Парижі, і у Берліні, і у Лондоні. Стоять вони і у Сполучених Штатах. І головний обеліск – символ Америки. Uh-huh. Так? Він теж виконаний хоч і в стилі єгипетському. Так? Uh-huh. Тобто певні традиції, які тягнуться ще з стародавнього Єгипту, були свого часу запозичені певними людьми, які там складали певні ордени таємні, так, і завезені в Європу і у Сполучені Штати. Uh-huh. Тобто Європу і Штати щось об'єднує. Так? І статуя uh-huh. Свободи теж була подарована американцям. Ким? Європейськими так, масонами. Так. Чому ж ти не віриш в Європу? Слухай, я не вірю в Європу як такий інститут, який має спасти Україну. Тому що Україна є самодостатньою країною, вона є дуже крутою. А нас треба рятувати. Та ми самі себе можемо рятувати. О, справа в тому, золоті слова. Справа в тому, що нам треба тільки самоідентифікацію знайти, розумієш? У нас немає оцієї точки опори. Люди народжені і такі, знаєш, як в таких бульбашках плавають, і вони не знають, як впертись в цю землю. Бо тому що, чому, дивись, з чого починаються проблеми в хаті? Проблема в хаті починається з того, що ти, наприклад, ти орендуєш квартиру, і вона, ти відчуваєш, що вона не твоя. Ти починаєш там кинув папірець, там вдарив стінку, не жалієш. В мене починаються проблеми в хаті, коли я забув зранку винести сміття. Ой, скільки так розмов потім. Я до чого веду? До того, що у нас є проблема з почуттям дому. Ми, починаючи від чиновників наших, які не відчувають, що ця вулиця це їхній дім, що її треба ремонтувати, що він по ній ходить і входять інші люди, і це наш будинок. Немає цього відчуття, немає почуття дому. Так от, нам треба це почуття дому спочатку повернути, а потім говорити про те, що... Їхній дім Європа. Штати. Так от, я ж тобі кажу, що те, що я хочу зробити своїм кіно, дати людям почуття самоідентифікації, що це наш дім, що в цьому домі робляться світові речі. Це Любомир Левицький, автор фільмів «Штольня», «Ломбард», «Тіні забутих предків», «Хранитель потайбіччя», «Селфі-паті» і фільму, який сьогоднішнього дня почав зніматися в Україні під назвою «Егрегор». Тільки, я би сказав, він ще в девелопменті, в розвитку, але з наступного року вже ми будемо плотно. Ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька хвилин. Любомир Левицький, кінорежисер український, мені здається, вже не просто український, а україно-американський режисер у нашій студії. Говоримо про кіно і його вплив на свідомість людей. Який фільм тебе от свого часу так от в дійсності змінив, що ти встав з крісла і сказав собі, відчув, я став іншим після перегляду? Було таке з тобою? Ти знаєш, я тобі скажу, що один з недавніх фільмів це зробив зі мною. Є такий класик зараз сучасності в світовому кінематографі, як Крістофер Нолан.
які, ну, робить фільми, які заставляють задуматися. Мене, ти знаєш, я заставив задуматися фільм «Інтерстеллар» досить серйозно. Я так дуже рідко буває, коли я так залипаю на кіно. Я дивився його ще раз? Дивився я разів його 8. Разів 8 дивився. І перший раз я його дивився якраз, коли писав сценарій. Він мене настільки... Я якось на дусі цього фільму писав Григор. Дуже таке атмосферне кіно і дуже багато філософії закладено такої нолановської. І така дуже хороша робота. А що він змінив в тобі? Десь він відкрив щось, я навіть не можу пояснити. Щось він дав, ти знаєш, він мені дав якесь почуття, якусь струну зачепив, знаєш, таку, яка забринчала, яка до того часу не бринчала всередині. І та вібрація дала мені зрозуміти, що, ей, чувак, так ти можеш робити серйозніші речі, ніж ти робиш. Тобто він таку мотивацію тобі мотивацію, дав? Мотивацію, швидше мотивацію. Це навіть не було, що, знаєш, таке, що якісь знання там отримав, а швидше якась внутрішня мотивація з'явилася до серйозних речей. От, але я зрозумів, що включаючи наші реалії українські, треба взяти собі такий етап часу і зрозуміти, що... У нас телефонний дзвінок. Давай спробуємо почути людей. Давай, супер. Алло. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Меня зовут Дарья. Я бы хотела задать вопрос. Да, слушаем вас. Вот Любомир говорит такую интересную вещь, что для того, чтобы люди начали поднимать страну и почувствовали свою идентичность, они должны вернуть себе восприятие того, что это их дом. И сразу возникает вопрос, почему они его потеряли? То есть наша нация, там ей тысячи лет. И вдруг сейчас почему-то мы находимся в состоянии того, что мы потеряли ощущение, что это наша страна, потеряли свою идентичность. Що произошло і як нам, собственно, тогда її вернуть? Дякуємо. Дуже хороше запитання. Наш телефон 237-71-10, код столиці 044. Телефонуйте, з радістю почуємо ваші горді голоси і ваші розумні запитання в нашому ефірі. В дійсності, що ми втратили? Коли? Ти знаєш, це запитання мене турбує. Дякую за запитання. Це, ну, дуже круте запитання, тому що недавно я питався і істориків, я кажу, слухайте, ну де ж відбувся той прокол? Де ж ми загубили? Швидше за все, що все-таки ми загубили ідентифікацію вже в часи там між 30-ми роками. Ти впевнений? Я не впевнений. Можливо, ми її ніколи не мали? Я не впевнений. Можливо, ми молодий етнос і тільки зараз формуємось? І такі думки в голові. Мені періодично здається, що, знаєш, наш посів, він такий от достатньо молодий, такий азімий такий, от тільки всходить зараз. Можливо. А нам хочеться вважати себе такою прадавньою, стародавньою цивілізацією, ми знаходимо там якісь залишки від якихось там трипільської культури. Можливо, все складніше, а можливо, все простіше. І ми тут не так давно. Це дуже складне запитання. Я би навіть не ризикнув зараз дати на нього відповідь, бо я сам на нього не знаю відповіді. У мене відчуття оцієї катастрофи, так? Відчуття, от, що вона була нещодавно, ця катастрофа. І вона зачепила не тільки нас, вона зачепила і Європу і так далі. І це було не десь там у потопні часи, допотопні, там потоп, який описується у літературі релігійній. Що це було, можливо, там 300-400 років тому. Я думаю, є багато свідчень цього. Ми знайдемо, можливо, це колись в орбіті захоронень. Якісь докази. Тільки ми розуміємо, про що зараз іде мова. От стосовно конспірології, ти будеш знімати фільм з такою культною назвою, як «Егрегор». Раніше подібні терміни вживалися тільки у відповідній літературі, за яку у Радянському Союзі можна було загриміти надовго, самі розумієте, куди. А на Заході подібну літературу читали люди, ну, скажімо так, їх би називали там християни, чорнокніжники і так далі. От конспірологія, такий термін. Зараз його здебільшого так з іронією вживають до людей, які цікавляться якимись там паранормальними явищами. Якщо хтось там себе причисляє до конспірологів, та це не серйозний чувак. От навіть сьогоднішні політологи, так, які пояснюють ті чи інші процеси в Україні чи у світі, вони до конспірології ставляться зневажливо. Так, ну хіба додати, знаєш, там не конспіролог, а історик тере конспіролог. Уже, знаєш, зразу там сидів. Тобі не здається, що конспірологія стане трендом і вона втратить цей от ореол придуркуватості якоїсь і стане просто звичайною наукою, яку будуть вживати в своїх спічах не тільки політологи на екранах телевізорів або у пресі, але і політики, і навіть глави государств.
Ти знаєш, не факт, тому що я думаю, що і так уже при кожному голові держави, при кожних комітетах є свої конспірологи. Але чому вони соромляться в цьому зізнатись? А можливо, через те, що якщо вони будуть себе називати конспірологами, голосно їх будуть. Ну, от візьмеш то там Айка, так? Там, от, Девіда Айка, відомий британський конспіролог, який, до речі, зібрав у Києві на своєму семінарі близько 1000 людей, і квиток коштував близько $100 тоді. Ну, а ти ж тоді так. Я теж був. Мені розказував. Так от, візьми навіть Девіда Айка. Його ж там рахують божевільним, знаєш. Вже такі, ні, божевільний вже давно дядь. Ні. Вже ні? Вже ні. Ну, от, бачиш, можливо, він перестав себе називати конспірологом, бо тому що це от якраз називання себе конспірологом, якраз ти себе ставиш в позицію чувака, який догадує, додумує собі якісь речі, які насправді, ну, там, яких немає. А чому ми намагаємось додумувати? Тому що це пояснення світу, яке нам дає школа, офіційна преса, Вікіпедія, тому воно нам цього не вистачає. Не вистачає. Оце от те, про що я тобі говорю, чому я шукав, знайшов в Кабалі відповіді на запитання, бо мені ніхто ці, ну, відповіді не давав, їх немає. Ти розумієш, маніпулюють людьми дуже часто, використовуючи їхнє оце внутрішнє почуття жаги до правди. До знань. До знань. Жаги до правди, до знань. Ми завжди маємо всередині почуття, тягнемося дізнатися правду. Де ж та істина? Яку істину ми шукаємо, ми самі не знаємо. Але ми її шукаємо вперто. Якщо б перед тобою зараз поставили на цьому столі отаку скриню, і там всі знання про цю реальність, у якій ми знаходимося, ти б її відкрив? Не знаю. Я б, напевно, ні. Не знаю, думаю, що... Мені здається, що я був би до цього не готовий. Я б сидів би дуже довго на цій скрині. Тому в тізері Грегора я зробив такий муд-тізер. Його можна подивитися на сайті egregorthemovie.com. egregorthemovie.com. Там є англійськомовий тізер, де я сам зіграв, де я зустрічаюся з пріором одного з орденів, і він мені каже фразу. Я кажу, ви мене шукали? Він каже, так, шукали. Я кажу, і що? Він каже, людство не готово знати ще цю правду. Завжди ми до чогось не готові. Ну, здебільшого, знаєш, я порівнюю цей стан неготовності, і от запитання було, коли від нашої слухачки, коли ми втратили цю свою точку опори? Дуже важко знайти цю ниточку, де вона обірвалася. Але вона обірвалась. Дві теорії. Або обірвалася в якийсь момент, або обірвалась дуже давно. Я у цій студії вже говорив кілька днів тому про те, що от 18 лютого, так, 1861 року, цей день, 18 лютого, ані в Росії, ані в нас не є державним святом. А що сталося в цей день 1861 року? Бачиш, ти не знаєш. Було скасовано кріпацтво. Розумієш, людей зробили вільними. Причому люди самі того не вимагали. Ти пам'ятаєш, як це було? Це в Штатах там. Слухай, ну психологія кріпацтва залишилася, тобі скажу. У мене питання. Якщо кріпацтво – це погано, так? Це погано, це ж раби. Як ці люди, наші пращури, дозволили, в якому стані вони були тоді, коли їх закріпачили? Якщо вони дозволили з собою таке зробити? Цікаво, дійсно. Більше того, вони навіть не вимагали, вони не повставали проти кріпацтва. Їм у 1861 році автоматично дали свободу. Ніяких бунтів не було, війни громадянської, як у Сполучених Штатах. Там. Звичайно, у нас багато питань до того, чому білі американці воювали за свободу негрів. Але все одно, хоча б якась теорія є, так? Чому було скасовано рабство у Сполучених Штатах. А в нас автоматично. Моя бабця, наприклад, вона не вміла ні читати, ні писати. Розумієш? Це жах. Ну от, бачиш, скільки недосліджено ще, і можна копатися в цьому. Я думаю... Якщо вона не читала, не писала, її дід, значить, не читав, не писав. І прадід, і якщо мій прапрапрадід по цій лінії, то вони взагалі років 300-400 тому були троглодітами. Ти розумієш, до чого ми ведемо? Що ми як індіанці, яких колонізували і намагалися зробити людьми. І то індіанці, американські, вони були набагато цивілізованіші. Вони так і не підкорилися. І вони себе кріпаками не дозволили зробити. Ну,
ти розумієш, десь є, от я недавно тема був, для фільму. Я недавно був в гостях Віктора Андрійовича Ющенко, я, він нам показував зараз музей, який він будує. Віктор Андрійович зараз будує музей «Код нації», буде мати назву. Музей, в який людина зможе зайти, і навіть будучи там сильним противником українського світу, за 20 хвилин поміняти свою думку. Тобто просто ватників возити будуть туди на перекодировку? Так, на перекодування. Це від точки А в точку Я. Тільки ти дійдеш, ти зрозумієш, хто такі українці, звідки їхні коріння і так далі. Причому він це робить дуже глибоко і якби, ну, багато хто там скептично ставився до цього. Ну, якби ще один там музей. Ні, друзі, там буде дуже серйозна річ. І він дає там відповідь на запитання? Так, так. Я надіюся, ну, те, про що ми говорили, я надіюся, що там будуть якраз ці відповіді, які зараз і були пролунали з телефону дзвінка, і ми з тобою шукаємо. Бо, в принципі, вся його там багаторічна робота направлена саме на це, ну, щоб дати відповідь, де ж цей код нації. В чому він закопаний і заритий. В чому закопаний і заритий код американської нації? В залізниці. Ну от, в чому їхній код? Це взагалі ж збіговисько людей зі всього світу, які зібралися під ідею. Під ідею. Вони пов'язані не кровними вузами там якимось, так? Етнічною якоюсь там ознакою. Тому в Америці немає почуття, що ти чужий, ти знаєш? От приїдь в Німеччину. Я жив в Німеччині 2 роки, і за 2 роки у мене не пропадало відчуття, що я там чужий. Тому що навіть погляди німців на тебе вже про все говорять. Просто вони подивляться і може почують, як ти говориш. Навіть якщо ти будеш говорити дуже добре, ти все рівно будеш ауслендер, ти все рівно будеш чужаком. В Америці з першого дня ти будеш своїм. Там немає такого почуття. Тобто, на твою думку, Америка сьогоднішня – це прообраз світу майбутнього. Угу. Це такий Фейсбук. Одним словом, поки що Україна не цікава всім для того, щоб сюди приїжджати і будувати своє майбутнє тут. Вона є не цікавою поки що для цього. Вона є цікавою для українців, так. Але я би сказав, що це не є погано. Тому що нам не треба, щоб ми ставали таким мультикультурним. Абсолютно. Нам цього не треба, ти вважаєш? Ні, я думаю, що нам потрібно бути просто достатньо відкритою країною і відкритим майданчиком. Якщо навіть розглядати зараз сферу, вернуся розглядати сферу кіно, то нам достатньо наладити в Україні політично стабільну ситуацію і достатньо 1-2 закони. До речі, завтра дуже епохальний день, зараз я розкажу, який. Достатньо наладити 1-2 закони і відкрити можливість працювати іноземним продюсером в Україні. Слухай, ми про це говоримо вже багато просто років. Просто привозити сервіс в Україну. Просто голівудські студії будуть приїжджати сюди знімати, тому що тут є класні умови, є класні талановиті спеціалісти, недорого. Ти колись хабаря давав, зізнайся? Можливо, колись дає, коли були, можливо, давав, і то там щоб мене швидше відпустили. От тільки так. Але, чесно кажучи, задумувався про це. Я от теж задумався не так давно, що я ніколи не давав хабаря. Угу. І мені не давали. Ну, от те, що я не давав, це я собі в плюс, а те, що мені не давали, це мінус. Ти розумієш? Але от я тобі скажу, що колись в університеті, коли там треба було платити взятку, щоб здати екзамен там чи залік, я ніколи цього не робив. Ніколи. Чому? Ти відчував відразу до цього самого процесу? Саме відразу. От я вважав, що платити за те, щоб ти здав екзамен, це якось, ну, це якось, ну, не знаю. Це принизливо. Принизливо якось було для мене. І навіть коли б мене відправили на перездачу, мені б це було приємніше, ніж давати гроші за те, щоб здати цей екзамен. Ну, навіщо? Це як качати безкоштовно відео в інтернеті. Дабл-ять. Ми продовжуємо нашу програму «Дабл-ять» на хвилі Радіо Європа Плюс. Любомир Левицький, кінорежисер український у студії нашої радіостанції, який, як він сам зізнався сьогодні, любить дві країни – Україну і Сполучені Штати. Скажи мені, от дуже часто людям творчим властиві такі от стани, так, душевної якоїсь нерівноваги, так, депресії, коли тобі погано. Потім в результаті виявляється, що в цей час трансформації якоїсь внутрішньої болісної, ти насправді отримав щось таке, що потім виливається в якийсь продукт. Ти виріс. Так, ти виріс над собою.
Тобі буває погано? Буває. І колись сказала мені одна людина, досить старша, творча людина, сказала, що не може творча людина дістатися успіху без страждань. Угу. Це неможливо. Тому що творча людина, вона має народити. Я тебе давно знаю, я ніколи не бачив тебе страждаючим. Ну, я ніколи не свої слабі сторони ніколи не показую. Я звичайна людина, як і всі. І у мене є сумніви в своїх талантах, у мене є сумніви в своїх доводах, думках і взагалі всьому. Але я все-таки рахую, що самий хороший інструмент є це самокритика, ну, бути адекватною людиною самому до себе. Якщо ти в чомусь сумніваєшся, йди вчись. От і все. Ну, це дуже просто. Єдине, що, ти знаєш, в Україні творчих людей, можливо, кидає в депресію від іншого. Від чого? Від того, що... Відсутності реалізації? Так. Вони не бачать результату своєї праці. Наприклад, от уяви собі, мій останній фільм «Селфі Паті» потрапив в інтернет буквально після прокату, і вже не було сенсу його зупиняти, там виловлювати, тому що це вже гроші на вітер. Так от, він буквально за цих 4-5 місяців був скачений близько 3 мільйонів раз в інтернеті. Я не отримав ні копійки відрахувань роялті з цих скачувань. От проявляєш 3 мільйони. Якщо навіть по 1 гривні автору йшло, навіть там чи сценаристу, чи режисеру, це були б 3 мільйони гривень. Розумієш? Який ти жадібний? Ні, я не жадібний, тому що це, наприклад, 10 знімальних днів нового фільму. Ти розумієш? Тобто немає конвейера, немає індустрії. Піратство – це наш... Піратство – це є найбільша біда в Україні стосовно творчих людей. От, наприклад, зараз на це звернули увагу не тільки ми, а... Послухай, я хочу з цього приводу висловити свою конспірологічну думку. Так? Україна в дійсності стосовно піратства, інтелектуального піратства, uh-huh. так? Вона займає зараз одну з перших місць, uh-huh. так, у світі. З іншого боку, це дозволяє нам, от зараз заходиш, там знаходишся в якійсь пристойній компанії, uh-huh. всі обговорюють такі фільми, там, як «Карточний домик», там, uh-huh. так, там, і так далі. Багато зараз таких серіалів. Так. Їх же ж не показують. Так, немає де подивитися. Ми дивимося їх в інтернеті завдяки зусиллям піратів, uh-huh. які їх перекладають, uh-huh. І ми ростемо. Я заходжу в інтернет, я не можу придбати компакт-диск, наприклад, новий альбом на iTunes за... Скільки там зараз можна там витратити на це? От, новий компакт-диск з улюбленим моїм західним якимось виконавцем може коштувати там $50. Угу. Це дорого. Угу. Я заходжу в інтернет, і завдяки зусиллям нашої піратської країни, так, умовам нашим піратським, угу. я скачую все, що я можу скачати, все, що завгодно. Угу. Що не є реальним, наприклад, для якогось американця. Так. Але він може придбати. Тобто, таким чином, ми, знаходячись в такому піратському суперстані, ми піднімаємо своє населення інтелектуально. Угу. Ми даємо їм завдяки піратам слухати музику, читати книжки. Угу. Вони б цього не придбали, в них немає грошей. Угу. Розумієш? Тобто, якийсь там пацан... твоя теорія, що все-таки від бідності, так? Не від бідності, а від, можливо, і від бідності. А ну, можливо... Перше місце Україна займає у світі по піратству від того, що ми бідні. Ми бідні. Ми от від МВФ, на щастя, нам МВФ от вчора буквально повідомляли, дають зараз новий лярд зелені. І в мене питання виникає, знаєш, от, наприклад, Росія, в них є свої проблеми теж, але вони теж когось там фінансують, так? Угу. Нам намагалися за Януковича дати 3 мільярди, дали. Чому Україна нікому не дає? Фінансуючи і... Ну, якщо хтось комусь дає гроші, тобто, значить, uh-huh. якась країна переслідує якусь свою мету на території іншої uh-huh. країни, так? Так. МВФ переслідує свою мету, даючи нам мільярд, щоб uh-huh. ми там якісь закони там виправили так. і так далі. Чому Україна нікому не дає мільярд? Або хоча б мільйон. Молдавії, наприклад. Румунія, я не знаю, кому ми можемо дати хоча б щось. Щоб переслідуючи власні інтереси. А? Та ні, не в тому положенні ще знаходиться Україна, щоб давати комусь. Ще самим не вистачає, ти бачиш. І я все-таки, Саша, думаю, що проблема не в бідності, проблема в свідомості людей. В свідомості, що людина 15 років ходила в супермаркет за безкоштовним хлібом, а тут треба завтра платити за хліб, розумієш? І людина... А де б я подивився «Карточний домик»?
Якщо слухай, б не пірати. Ну, дивись, є... Телеканали таким продуктом не зацікавлені. Зараз насправді, я просто знаю, володію інсайдерською інформацією і скажу тобі, що на сьогоднішній день вже готуються платформи, де можна буде дивитися ці легально і дуже дешево, повір мені, дуже дешево дивитися всі фільми, карточні доміки і все інше. Просто... піратство – це ну, саме велика проблема в тому, що люди не усвідомлюють, що це погано. Тобто, якщо ми навчимо людей хоча б відчувати дискомфорт при скачуванні фільмів, це вже дуже круто. Я, наприклад, зараз вже в мене в проєкті, в розвитку знаходиться проєкт, який називається APR. Ми його робимо разом з американським посольством, американським домом, американською торговою палатою і USAID. Це така ціла коаліція людей, українська асоціація, музична українська асоціація. Це буде три ролики, направлених на проблему піратства в Україні. Музика, IT і кіно. Слухай, ну як ти мене переконаєш сьогодні ввечері прийти додому і не подивитися тобі, наступну серію скажу, свого улюбленого серіалу? Я тобі просто серіалу. В цих роликах покажу, як люди працюють для того, щоб щось створити. І я як все одно вони нічого скачаю. Ти скачаєш, я ці ролики не заставлю тебе не скачати. Але ти будеш згадувати ці ролики, у тебе буде внутрішній дискомфорт. А ти хочеш мені підкинути отакий от троян, мою свідомість, так. Щоб я сидів дивився свій улюблений серіал, і от мене щось там мучило всередині? Так, що тебе мучило те, що ти не заплатив за це. Тому що по великому рахунку ми беремо крадене. Я навіть, у мене була, знаєш, така думка, щоб якось зробити таку, знаєш, градацію. Наприклад, там заборонити там качати українські фільми, тобто, щоб люди не качали українські, підтримували, тільки купляли, а нехай там голівудську продукцію купляють. Так само, як там, знаєш, нікого не цікавить, скільки Microsoft губить на тому, що люди скачують там цей безкоштовний софт. От. Але є чувачки, які роблять програмки. Я зрозумів нашого співрозмовника сьогоднішнього. В нього, значить, є дві місії у цьому світі. Першу він раніше озвучив, це дати людям усвідомлення себе як українців, угу. Так, знищити демон меншовартості в душах українських. Супер сказано, бо так і хочеться. Так, і друге завдання – це вселити в наші душі відчуття провини за використання піратської аудіовізуальної продукції. Великим борцем з піратством, тому що я перший від цього страждаю в цій країні. І я не збираюся сидіти і про це мовчати. Ти матрицю де побачив вперше? Я побачив матрицю на піратській касеті? Ні. Я подивився її в кінотеатрі. Я всі великі фільми дивлюсь тільки в кінотеатрах з підліткового віку. Це от тут ти мені не підкинеш якраз свиню. Слухай, про завтрашній день швидко. Завтрашній день може стати епохальним в кінематографі, тому що завтра в Верховній Раді буде розглядатися закон про кінематограф. В другому читанні його мають прийняти. Якщо, друзі, приймуть цей закон, є надія, що з'явиться світло в тунелі. Тому що цей закон захищає кінематограф. Тунель є? Захищає... Тунель, так, є? Тунель є. Ми вже в тунелі давним-давно повземо. Так от, цей закон передбачає захист кінематографістів дуже серйозно. Льготи, повернення податків, дуже багато корисного всього. І ще саме головне механізм... Ти думаєш, там в стінах Верховної Ради когось це турбує? Слухай, є механізм, закладений в ньому, механізм боротьби з піратством. Mm-hmm. Так от, чи ти думаєш, так стільки його не приймають? Уже там декілька разів його відкладали. Тому що є серйозне лобі, і ніхто це не може побороти. І лобі навіть не від піратів, а швидше від, мені здається, від інтернет-провайдерів, швидше за все. Ну. Все одно, ти знаєш, от сайту ex.ua я вдячний, дуже вдячний. За багато цікавих фільмів, за багато хорошої музики. Це не реклама сайт. Хто його всі знають, і так і без мене. От Росії зараз перекрили торренти, так? Борються з піратством. Це ж не дає ніякого результату. Ну, дивись, тут має щось змінитися. Я тобі скажу, що ВКонтакті найбільший пірат є, який на території СНД. Вони вже думають про те, як легалізуватися, бо тому що ФБР на них дуже платно тисне. Я от спілкуюсь трошки з ФБР. Так. Нікому не так, кажу. Так, от вона третя місія, я так розумію. Ні, ми говоримо в рамках цього проекту. Я просто знаю, що ведеться плотний пресінг ВКонтакті для того, щоб вони все-таки легалізували цю продукцію. І от недавно історія була, спіймали, знаєш, закрили ФБР, закрили недавно сайт, який називався Торрент, Кікес Торрент, чи як. Ну, от. Хлопчина, який його зробив, це харківчанин, якого 3 роки ФБР чейсали, ну, шукали.
Вони знайшли? Вони шукали. В результаті хлопець спалився в Польщу, поїхав на відпочинок і свого ноутбука зайшов на сервіс. Ну, на сервіс тепер він працює в ФБР, так розумію. Я думаю, на хорошій посаді. Переважно такі генії так і закінчують, але... Вони так починають, продовжують. Перше запитання в секретаря там, одного із посольства по піратству. Він каже, слухай, я одного не розумію, чому люди з такими мозгами, такі геніальні чуваки, одразу йдуть в кримінал? Ну, чому нелегально, ну, чому легально це не робити? Тобто, все-таки, бачиш, десь воно генетично є, що якщо є мозги, значить, обов'язково треба на чорну, зробити чорну касу якусь, розумієш? Ти віриш в те, що зараз росте якесь нове покоління? Вірю, молоді? Вірю. Вони я дивлюся навіть від тих, кардинально, хто? Кардинально. Я навіть дивлюся на свого сина, моєму сину 6 років. І, у нас залишається одна хвилина. Так, і абсолютно інша свідомість. Зовсім. І це всьому видно. В поведінці, в спілкуванні, в підході до техніки. Ну, всьому видно. Я бачу... А як же ж теорія пропащого покоління? Не буде. Нас вважали пропащими. Не буде нас пропащого покоління, бо ми нація, яка тільки розвивається, і Україна буде, побачите, Україна буде дуже крутою через 12 років. Я не знаю, скільки це років, але ну, розквіт буде дуже крутий. От такий оптимістичний прогноз від українського режисера, україно-американського, я сказав. Нехай. Символи. Я українських символів на тобі не бачу, проте я бачу американський прапор. Та слухай, ну, український прапор в серці повинен бути, правда, а все решта на одежці. Ти ж одежку знімаєш, а серце ти нікуди не викинеш. Домовилися. Любомир Левицький був у нашій студії. Дякую тобі, що прийшов. І успіху тобі на поприщі фільму «Егрегор». Дякую. Постараємося зробити круте кіно для вас, друзі. Тримайтеся. Кожного понеділка та середи з 19-ї години на Європі Плюс. Ми намагаємось подивитись на світ під іншим кутом. У програмі Олександра Лєрчука «Дабл-ять».